quale? Кінгірії і Воркуті! Кінгірії і Воркуті! Герой
Геройську смерть героїв української нації! Геройську смерть героїв української нації! Української національної революції! Української національної революції! Полковника Євгена Коновальця! Полковника Євгена Коновальця! Бесарабової! Бесарабової! Головінського! Головінського! Шухевича! Шухевича! Бандери! Бандери! Та славну смерть Данилишина і Білоса! Та славну смерть Данилишина і Білоса! Пали вогнем життєтворчим! Пали вогнем життєтворчим! Всю хволість у серці моєму! Всю хволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! У тюрмах! У тюрмах! У тяжких хвилинах підпільного життя! У тяжких хвилинах підпільного життя! Рости мене до ясних чинів! Рости мене до ясних чинів! Чинах тих! Чинах тих! Нехай знайду я смерть солодку! Нехай знайду я смерть солодку! В муках за тебе! Смерть в муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І розплинуся! Сьогодні тим паче. Адже все ж таки в нас молодь не спить, яка що молодь в нас якась така розбещена, вульгарна. Я побачив сьогодні, що дійсно є молоді люди, які готові стати в боротьбу за нашу державу, відроджувати всі наші кращі традиції і стати дійсно, якщо прийдеться, я так думаю, не дай Бог до цього дійде, захищати нашу державу. І ще раз вам дуже дякую, люди добрі, молоді, за те, що ви такі є. Я дійсно сьогодні побачу, що наша мова дійсно живе ідеями України. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо за виступ. Можливо, хтось ще хоче побажати молоді і згадати про тих, хто воював за волю і незалежність України. Просимо. Я взяв безпосередньо участь в цьому. І зараз, щоб був порядок, всі смолоскіпи, напишу, щоб не один смолоскіп не відійшов наліво. Це стосується всіх. І надалі. Ми чекаємо на наших збірках, збірки нашої організації. Ну і пам'ятайте наших предків, пам'ятайте про цей великий день. 60 років тому на нашій землі створилася Українська повстанська армія, яка не мала аналогів і не має в цьому світі. І це були наші діди, наші бабусі. І ми повинні бути не хужими. А мало кого сказати, що ми повинні бути ще кращі. Ви пам'ятайте, що ми всі українці, а для кожного українця повинна бути Україна понад усе. І пам'ятайте великий девіз і першу точку деколога українського націоналіста. Вони воювали і вмирали з цими словами: «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї». І пам'ятайте ви про це. Ну все, всім дякую, на цьому будемо закінчувати. Я ще декілька слів скажу, поки ще не м'ять тіла, я хотів би сказати взагалі про наше сучасне молоде покоління. Фактично, ми маємо свою українську державність, але на погляд патріотів України, справжніх патріотів України, це тільки символічна шана нашій державі. Ми маємо символи української державності. Це є прапор, гімн, але фактично повністю суспільство є заангажоване впливами російської культури. Адже по наших телевізорах показують
більшість російські фільми, передачі, тому подібні. Радіо так само в нас більше. Ми слухаємо пісні, які користуються популярністю в Росії і в інших країнах, але ми не маємо своїх справжніх українських пісень. Ми забуваємо мову, ми втрачаємо поступово цю мову. Ми не пам'ятаємо своєї культури, ми не знаємо наших українських традицій. Тому, якщо ми вважаємо себе молодим поколінням, патріотичним молодим поколінням, українцями в душі, тому ми повинні ці всі символи, атрибути української державності зберегти. Адже якщо ми цього не зробимо, то за нас ніхто не зробить. Якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Тому пам'ятайте ці слова. Я думаю, на цьому вечорі, на цьому святковому ході молоді вас озвалося і появився якийсь жарський патріотизм, справжнього українського патріотизму. І я думаю, що так.